Усе сталося посеред білого дня. Юна школярка щойно здала іспити і бігла з доброю звісткою додому. Вирішила зрізати шлях через паркову зону. Жодної небезпеки у денний час не відчула. Дівчина спустилася ось цими сходами і пішла далі у парк. Вона була у навушниках і не чула кроків позаду себе. Аж раптом на неї накинувся невідомий і потягнув у кущі. Вона тільки повернутися хотіла, услышала шаги якісь. Він зривав навушники, закрив їй рот. По ее словам, сказал, что типа если пискнешь, я тебе шею сверну, да. І потащив його в кусти. Сергій з товаришем якраз сиділи неподалік біля річки. Аж раптом побачили оголену дівчину, яка підійшла до них з благанням допомогти. Вона підійшла, говорить, так і так, у мене обокрали. Вона нічого не сказала, що її знасилували. Говорить, дайте вещи какие-то. На ней хоть какая-то одежда была, или она была полностью голая? Полностью голая была. Кан дал ей свою футболку, ну и мы пошли под мосток, как он сказал, что там вещи оставили. Мы пошли, там ничего не было. Зрештою, перелякана дівчина зізналася хлопцям, що стала жертвою гвалтівника і попросила викликати поліцію. Нападник був років 50, весь у татуюваннях. Вона ніби й помітила якогось незнайомця, коли спускалася сходами, але у той момент нічого не запідозрила. Эта лестница, она, когда спускалась, говорит, что там стоял мужик, ну, старый вот этот вот, возле лестницы, в зеленой футболке, в клетчатых шортах. Это вот. Она, когда спускалась, он на нее посмотрел, она так вроде, ну, она как бы не заметила то, что он за ней это еще идет потом, ну, или не подумала, что он за ней будет идти, я не знаю. За зовнішнім описом, поліція вже за годину затримала підозрюваного чолов'ягу. Це кілька разів судимий житель Миколаївщини. Провину одразу визнав. Мовляв, був п'яний і просто захотів жіночої ласки. Ну, захотілося, ну, як п'яному, захотілося, все, взяв, заточив дівчинку в кусти. Ну, я віщі сказав, говорю, забереш під мостом через 10 хвилин. Ну, а зачем ви їх під мост несли? Ну, щоб мені було реальне час уйти. Тобто ви осознавали, що вас будуть іскати, скоро задержать? Да. Гвалтівник забрав у жертви одяг та телефон, щоб дівчина не одразу забила на сполох. Його затримали на автовокзалі, вже звідти він намагався втекти і якраз попросив знайомого водія підвести його додому. Набрехав, говорю, проблеми з деньгами, в долг візьмеш, все стоїш, да. Все, стояв возле маршрутки, під'їхали ваші, сфотографували, привезли сюди, пройти. А куди збиралися їхати? Ну, по адресу. Домой? Да. Виявилося, що він вже двічі відсидів у тюрмі і обидва рази саме за зґвалтування. На слідчому експерименті вчора він показав механізм совершення цього преступления. Сьогодні розглядається санкція об його аресті. Зараз гвалтівник-рецидивіст у слідчому ізоляторі. За сукупністю злочинів велелюбному грабіжнику загрожує до 12 років ув'язнення.